Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Верес перемагає на виїзді київський Арсенал. Я не можу зараз говорити, що ми там перемогли. Ми працюємо над вдосконаленням. Юні рівненські баскетболістки, чемпіонки України. Я думаю, що вони мають хороші перспективи грати в баскетбол і попадати далі в національну збірну. Рівне готується до старту спідвейного сезону. Найкращих два українських спортсмени та два найкращих легіонери, представника інших інших держав, боротимуться за приз від клубу вболівальників рівненського спідвею. Про це не тільки дивіться сьогодні у програмі. Рівненський Верес під керівництвом Володимира Мазера знову переміг. Цього разу рівняни обіграли у селищі Щасливе, що під Києвом, столичний Арсенал. Гра розпочалася з атак господарів, і вже на перших хвилинах вони могли вийти вперед. Далі було ще кілька небезпечних випадів канонірів, але Верес витримав. І вже у доданий до першого тайму час провів результативну контратаку. Олександр Лакуста переправив м'яч в один дотик на Богдана Скотського. Той пробив у голкіпера, але першим на добуванні був Антон Яременко, який забив за Верес вже третій гол у трьох виїзних матчах. Тож на перерву Арсенал пішов програючи 0-1. Настраїлися на ту гру. Она как у нас стыковая, можно сказать, нам нельзя было терять ни... вообще, даже ничья нас не устраивала. Нам нужна была только победа. Потому і настраювалися тільки на бой і тільки на положительний результат. Після перерви кияни пішли вперед і змогли зрівняти рахунок. Сталося це після розіграшу штрафного. Але нічия протрималася лише 3 хвилини. Чудовий прохід правим флангом здійснили Богдан Скотський та Тарас Коблюк. Останній віддав на Яременка, м'яч влучив у штангу, але першим на добуванні був Ростислав Волошинович. Виграючи 2-1, Верес впевнено контролював перебіг гри, довівши зустріч до перемоги. Я не можу зараз говорити, що ми там перемогли. Ми працюємо над вдосконаленням. Може, сьогодні і не була така видовищна гра, тому що гра фактично була за 6 очків. І тому ми тільки працюємо зараз на даний момент над результатом. Ну, я вам скажу, так як якщо буде така далі самовіддача, я думаю, що про першу лігу я вже говорив, що таких завдань особливо нема, що ми входили в першу лігу любою ціною. Але то прагнення до перемоги, воно має бути. Звітний матч у складі Вереса з капітанською пов'язкою провів Микита Ткачов, який замінив травмованого Ярослава Рафальського. Каже, це для нього перший капітанський досвід. Звісно, відповідальність велика на мене лягла, тому що капітан наш сильний футболіст, і потрібно показати лідерські качества повністю. Старалися зі всіх сил, я старався підтримати ребят. А там уже ребята, команда судить, який я капітан. Попри перемогу, Верес продовжує разом зі Скалою ділити другу-третю позицію у другій лізі. Наступну гру рівняни проведуть вдома. У переддень Великодня вони прийматимуть Мир із Горностаєвки. Початок зустрічі о 15-й годині. Наші футболісти обіцяють, що розслабленості собі не дозволять. Ні, нам Іванович точно розслабитися не дасть. З перемоги розпочав свій дебютний сезон у чемпіонаті України серед аматорів футбольний клуб «Малинськ». Малинці у Житомирі у присутності 2500 спраглих до футболу житомирських глядачів обіграли місцевий муніципальний футбольний клуб 3-1. Причому гол престижу господарі забили вже у доданий арбітром час. Непогано розпочав новий чемпіонат України і оржівський ОДЕК. Оржівці у Вінниці розійшлися миром з Нивою 0-0. Рівненські баскетболістки – чемпіонки України. У фіналі чемпіонату України серед 15-річних дівчат команда Валерія Жартуна переконливо обіграла суперниць із Дніпропетровська 79-59. Фінальна частина турніру у цій віковій групі проходила у спортзалі 28-ї рівненської школи. Бронзові медалі чемпіонату України здобули вихованки столичного спортлісею. Рівненський баскетбол представлений 9 командами в чемпіонаті України цього сезону. Всі 9 команд приймають участь в фінальній частині. Серед гостей фінальних змагань був і головний тренер жіночої національної збірної України Володимир Холопов. Я дивився полуфінальні ігри, дуже цікаві були. Сьогодні, безумовно, цікавий фінал. Дуже хороше впечатлення производять молоді спортсменки. Вони грають з повною віддачею, вбиваються за кожен м'яч. У них достатньо високий рівень майстерства, несмотря на те, що вони тільки починають грати по 14 років. Я думаю, що вони мають хороші перспективи грати в баскетбол і попадати далі в національну збірну. За підсумками цього чемпіонату сформують юнацьку збірну України, яка у серпні вирушить на чемпіонат Європи до Словенії. Найімовірніше, сформована ця збірна буде саме на базі нашої команди. Тим більше, що її головним тренером призначено наставника рівнянок Валерія Жартуна.
Водник пробився до всеукраїнського фіналу студентської баскетбольної ліги. У змаганнях дивізіону «Захід» Хмельницькому підопічні Олега Сотника перемогли Чернівецький національний університет, Хмельницьку державну академію прикордонної служби та Львівську політехніку. У вирішальній зустрічі хлопці з нового ГП переграли Львівський держуніверситет фізичної культури та спорту. У підсумку вони посіли перше місце та поїдуть у травні до столиці з золотими очками. Дуже приємно, що ми вибороли перше місце, так як ми в груповому етапі для команди зі Львова програли, тому ця гра була для нас доволі принциповою. Ми хотіли взяти реванш. Луцька команда «Волиньбаскет-2» стала чемпіоном аматорської баскетбольної ліги Рівненщини. У фіналі, що пройшов у спортзалі «Водник», лучани перемогли сарненський «Маяк» з рахунком 79-63. Перша половина гри пройшла на рівних, але після великої перерви довша лава запасних у волинян дала про себе знати. Готувалися стандартно, так як ми готувалися до всіх ігор. В принципі, в нас якби молода команда, тренувалися в звичному режимі, так як ми тренувалися по ходу сезону. Поражение в финале всегда обидно, но если смотреть объективно, то соперник наш «Волиньбаскет» свежее был сегодня нас. По ходу сезона они сыгрались уже и набрали форму, а мы ее, к сожалению, растеряли по ходу сезона. И на финальном матче мы были разобраны, скажем так, как команда. Невдалим виявився стартовий тур для представників Рівненщини, що беруть участь у цьогорічному чемпіонаті України з американського футболу. Рівненські монархи розпочали сезон домашньою зустрічю проти київських джокерів. У нас команда молода, як ви знаєте, нам всього 9 місяців. В принципі, в чемпіонаті це перша у нас гра. Перед цим було два товаришських матчі, не дуже удачних. Не хотелось бы сказать, что мы вот достаточно сильные, мы явно слабее вашей команды, это заметно, потому что у вас больше опыта. Та попри це, саме кияни краще розпочали поєдинок, вигравши першу половину 6-0. Заведитесь, линия, будьте агрессивнее, они так же устают, как и вы, они такие же люди, как и вы, один в один, здесь просто вопрос игры характера, больше ничего. На жаль, після відпочинку рівняни так і не змогли перехопити ініціативу. Підсумковий рахунок 22-6 на користь джокерів. Недостатнє тренування, дуже маленький ростер, дуже маленький склад команди. І якби ті люди, які приходять, їх просто не вистачає. Потрібно темп, постійно підтримувати темп. Оцінюю гру слабо. Надіжди були намного більше, на самом деле, тому що дуже тяжело готувались. Ну вот не хватает, глупые ошибки, глупые нарушения, они позволяют делать счет таким, каким он должен быть по факту. Інша наша команда, Здолбунівські Орли, у своєму дебютному матчі у чемпіонаті України приймала хмельницьких гладіаторів. Гості виграли 58. На 4 дні Рівна стала центром велосипедного спорту. До нашого обласного центру з'їхалося 18 команд, щоб поборотися за звання чемпіона України серед юнаків та юніорів. Кільцева гонка вулицями міста, родзинка змагань. Її старт на проспекті Миру. Перед юніорами завдання від'їздити 25 кіл, перед юнаками на 10 кіл менше. Це практично перші офіційні змагання і в складі збірних команд областей, які приймають участь у цих змаганнях, 26 майстрів спорту. І по великому рахунку ми можемо зі всією відповідальністю заявити, що тут сьогодні ми бачимо майбутнє велосипедного спорту України. Неодноразово в Рівному проводяться змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. І Рівненщина славиться певними організаторськими такими здібностями в плані того, що змагання проходять на хорошому організаційному рівні. У підсумку змагань перемогу виборола команда спортивного училища з Києва, а от рівняни посіли почесне третє місце серед юнаків. Рівне готується до відкриття спідвейного сезону. Вже у вівторок, 3 травня, на нашому мототреці пройде перший етап особистого чемпіонату України. Гонка має відкритий статус, тож крім українців, участь в ній братимуть спортсмени з Латвії, Польщі, Словаччини та Данії. Гонка складатиметься з 20 заїздів. Після цього ще запланований один старт на приз клубу вболівальників рівненського спідвею. Найкращих два українських спортсмени та два найкращих легіонери, представника інших держав, боротимуться за приз від клубу вболівальників рівненського спідвею. Я думаю, що це буде найцікавіший заїзд дня. Також по завершенні вже гонки перед нагородженням відбудеться церемонія розіграшу телевізора, LCD-телевізор розміром діагоналі 32 дюйми за номерами квитків. Тобто усі вболівальники, які зберуться на трибунах, мають цікаву можливість і
витерпіти, так би мовити, дочекатися нагородження і отримати цікавий подарунок. Отож, шанувальників спідвею чекають на Рівненському треці найближчого вівторка о 15-й годині. Вартість дорослого квитка 50 гривень, дитячого 20. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь з Телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.